Першого віце-спікера Верховної Ради позбавили недоторканності, точніше, не самого Олександра Лавриновича, а його будинок. До обійстя високопосадовця у селі Плютах на Київщині вдерлися невідомі, зв'язали сторожа та зламали сейфа. Ввечері 23 липня у селі Плютини відомі вдерлися до заміського будинку першого віце-спікера. У той час на території садиби був лише садівник. Чоловік, що косить галявини Олександрові Лавриновичеві, за сумісництвом виконує обов'язки сторожа. На нього й напали четверо незнайомих у масках, які проникли на обійстя віце-спікера, розповідає вікнам Валентина, власниця місцевої крамниці. Приїхали, які то там, кажуть, в чорному сватили, чи мішок на голову цьому наділи сторожу і вирізали там сейф, і все. Інтернетом ширяться чутки, що грабіжники поцупили іменну зброю Лавриновича та чималу суму готівкою. У плітівців інші дані. Девіз французький, відеокамера китайська. Два перстигара, і патефон. Міліціянти запевняють, із будинку народного депутата зник лише пістолет. Стосовно якихось грошей, я не можу вам нічого сказати. Ми працюємо з тими фактами, які в нас наявні. Тобто на даний момент, згідно тієї заяви, яку написав власник даного помешкання, він вказав, що зник пістолет ПСМ. Під будинком Лавриновича цілий день шатують журналісти. За кілька годин вартування до них виходить якийсь чоловік. А ви з управління держохорони чи ні? Це якесь має значне. Ну, цікаво. Ви бачили, просто у вас там зброя. З держохорони? З держохорони. А де була от держохорона, цікаво, коли сталося пограбування? Я коментарі давати не буду. Охоронець на відсіч відмовляється, бодай щось прояснити, і радить звертатися до господаря. Вікна це вже зробили телефоном. У відповідь почули побажання успіху та довгі гудки. Олександр Володимирович вдома? Ні, його немає. А де він? Це також являється державною таємницею. У Плютах віце-спікера нема. Натомість, скаржаться селяни, повно міліції. Спілкування з нею не уник майже ніхто з місцевих та будівельників, що зводять за міські садиби. Міліція гуляє тут, питають щось. Пояснення беруть, мобільні телефони записують. В кожну хату ходили, наскільки я знаю. Да? Да. Ну не кажуть, що Лавриновича. Самі кажуть, не знаємо. Так що, Чикаго, Чикаго. Є такі люди, що позабирали паспорта без причини, без пояснень. А, ні, об'яснили, що по цей. Под, на ксерокопію. Некоторим людям через забор залезли в дом. Отець паралізований, вже лежить, не знаю скільки. Бабушка сліпає, вони у них показання знімають. Ну, церк, короче. Щоб обичного чоловіка ограбили, так би не іскали би, однозначно. Плютівці припускають, пограбували Лавриновича прибульці, бо місцеві сусіду поважають. З людьми ходи, здоровкається, без охорони, без нічого. Іде, вільно себе веде. Якщо ми на річки там плаємо, їм на лодки, він підпливає, здоровкається, питає, як діла. Все, він такий простий мужик, непоганий. Анна Сурядного, Костянтин Богуславський, програма «Вікна», СТБ.